Доброго вечора, вельмишановні пані і панове. Багато хто із вас задає питання, а чому, власне, Сполучені Штати і країни Європи не допомагають Україні так, як вони допомагають Ізраїлю? Зокрема, багато хто, для прикладу, приводить обстріл Іраном балістичними ракетами території Ізраїля і допомага по відбиттю цієї атаки, яка надходила від Сполучених Штатів Америки, від Великобританії в перший раз у квітні місяці, і в тому числі від Німеччини, від Франції, від Італії, від країн НАТО, скажімо так, які задіяні у цьому процесі. І так, якщо брати нормативну правову базу, мовно кажучи, Вашингтон-Єрусалим і Вашингтон-Київ, то тут чого гріха таїти у випадку взаємовідносин технологічних нормативних актів і всієї договірної бази, то між Сполученими Штатами і Ізраїлем вона дуже ретельно, детально розібрана, розписана, регулюється більше ніж 20 законами, причому законами як в Сполучених Штатах, так і законами в Ізраїлі. Більше того, Ізраїль має так звані фінансові гарантії, і не випадково, що року Ізраїль отримує 3 мільярди фінансової підтримки від Вашингтона. В цьому відношенні технологічно співпрацюють Вашингтон і Єрусалим і на рівні розробки обладнання озброєнь, і на основі взаємодії оборонно-промислових комплексів. Хоча сказати, що між Єрусалимом і Вашингтоном немає проблем, це невірно. Насправді є дуже багато дискусій дуже емоційного характеру, ну як і вся історія взаємовідносин між Єрусалимом і Вашингтоном. Були різні часи, різні етапи, але нинішня договірна база, яка фіналізована була, тобто оформлена найбільше до 2003 року, тому що раніше дуже важко було говорити взагалі про існування серйозної договірно-правової бази взаємовідносинах між Вашингтоном і Єрусалимом, а на сьогоднішній день достатня і відпрацьована дуже детально для того, щоб подібна допомога надходила від Сполучених Штатів Америки і від окремих країн НАТО у разі виникнення такого питання. Що стосується Києва і Вашингтона, то в цьому відношенні є два документи. Це Будапештський меморандум і договори, які підписані цього року президентом Зеленським і президентом Байденом, який, даруйте, але він носить характер відомчої угоди, тому що він не ратифікувався парламентом. Відтак можна сказати, що це дозволяє у випадку, даного випадку, американцям по-своєму трактувати Будапештський меморандум. І якщо це стосується, умовно кажучи, допомоги, яка надходить, і допомога ця велика, і за це треба дякувати, то це одна частина трактовки Будапештського меморандуму. І зовсім інше – це оперативно-тактичне втручання в перебіг подій, яке стосується в тому числі закриття неба, чи оперативної допомоги по відбиттю тих чи інших нападів чи наступів. Ну, зокрема, таким яскравим прикладом є то, що 3 жовтня в Пентагоні під час прес-брифінгу, який проводила заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг, на пряме питання журналіста стосовно того, а чому, власне, Вашингтон не допомагає Україні так, як він допомагає Ізраїлю, відповідь Сабріни Сінг була абсолютно чітка, що як тільки ми будемо це робити, це буде втягувати нас у війну, а як ви пам'ятаєте, політичне рішення президента Байдена буде максимально що надавати всю необхідну допомогу Україні. І при цьому тут же Сабріна Сінг процитувала телефонну розмову між міністром оборони України Умєровим і міністром оборони Сполучених Штатів Остіним про взаємодію і про постачання наступного пакету допомоги Україні, а також обміном ситуації на полі бою з
плануванням і необхідності це планування надалі підтверджувати постачанням зброї, обладнання, боєприпасів і бронетехніки до України. Тому це перша причина, яка завжди буде звучати. Це різна нормативно-правова база взаємодії між Україною і Сполученими Штатами, і між Ізраїлем і Сполученими Штатами. Друга причина – це, власне, політичне рішення, бо, на моє глибоке переконання, Будапештський меморандум дає можливість не тільки Сполученим Штатам Америки, а особливо Франції і Великобританії брати участь в таких операціях і допомагати Україні. Бо, власне, гарантії ці стосуються суверенітету і територіальної цілісності, які порушено було агресією Росії. І тут і Лондон, і особливо Париж, я вже не кажу про Сполучені Штати Америки, вони мають право в разі політичної волі діяти тут і застосовувати свою зброю для допомоги Україні, в тому числі і протиповітряної, і протиракетної оборони для того, щоб збивати російські ракети. Однак в нинішній ситуації для цього є інша, третя причина, про яку не можна не говорити. Це наявність потенціалу в Сполучених Штатах Америки і в Європі, яка здатна забезпечувати потреби в такій зброї для того, щоб забезпечувати дві війни – і іранно-ізраїльську, і російсько-українську. Власне, на цьому ж брифінгу 3 жовтня Сабріна Сінг, відповідаючи на питання журналіста, а чи здатні і чи в силі Сполучені Штати Америки постачати для потреб захисту Ізраїлю всю необхідну зброю для тих авіаносців, які знаходяться в Середземному морі, чи тих військ американських, які базуються на території Іраку, відповідь була така, що Америка намагається все робити, але якщо подивитися на уроки війни і допомогу Україні, то це великі виклики оборонно-промисловому комплексу Сполучених Штатів Америки, і він намагається наздогнати потреби. Тобто з цього прес-брифінгу стає зрозумілим, що у нинішній ситуації Сполучені Штати Америки мають проблеми із можливістю забезпечити весь необхідний потенціал для того, щоб допомогти Ізраїлю відбивати атаки балістикою, особливо Ірану. Я вже не кажу про можливість надання такої допомоги для далекобійної високої точної зброї Збройним силам України для враження військових цілей на території Російської Федерації. Є третя річ, четверта річ, даруйте, про яку не можна в цій ситуації не говорити, коли ми домагаємося зняття обмежень і надання високоточної далекобійної зброї. Лише зараз, після того, коли війська Ізраїлю війшли на території Лівану, стало зрозуміло, що Росія не тільки фінансувала Хамас, а Росія постачала зброю Хезболі. Це кардинально міняє ситуацію. Тому що зараз дуже важливо, щоб Україна в переговорному процесі чітко вказала на те, що Москва, Пекін і Тегеран координував свою діяльність і планував операції Хамасу і Хезболи і хуситів проти Ізраїлю. Це дуже серйозний аргумент, і факти поруч із фінансуванням Хамасу і постачанням зброї Хезболи явно свідчать про те, що між Пекіном, Москвою та Тегераном є спланована операція. Більше того, всі ці операції, починаючи від терористичної атаки по Ізраїлю 7 жовтня 2023 року, планувалися, готувалися і забезпечувалися з трьох центрів – з Москви, Тегерану і Пекіну. Це в своїй статті, яка вийшла в виданні Foreign Office, продемонстрував і державний секретар Сполучених Штатів Америки
Ентоні Блінкен. Стаття є свого роду підсумком і оцінкою діяльності нинішньої адміністрації Сполучених Штатів Америки за 4 роки президентства Джо Байдена. І в ній чітко зазначено, що, по суті, на сьогоднішній день ми маємо справу з альянсом, спільним альянсом, тобто віссю Москва, Тегеран, Пекін, до якої також долаштовані Білорусь, Північна Корея і Венесуела. Відтак, в цьому плані необхідно працювати, щоб і в Єрусалимі, і в Вашингтоні, і в Парижі, і в Лондоні, і в Брюсселі, і в Києві однаково оцінювали нинішню ситуацію. Тобто, насправді, вже очевидно, що війна на Близькому Сході була розпочата за ініціативою Росії. Бо тут, як не дивитися, основним вигодонабувачем з війни, яка ведеться сьогодні проти Ізраїля, Ірану, з використанням проксі-сил, таких як Хамас, Хезбола і Хусити, є Москва. Тому що це приводить до дифузії сил, до розпилювання сил, яка йде на допомогу Ізраїлю, Україні, я вже не кажу, державам в регіоні Індо-Тихоокеанському, які також піддаються силовому тиску з боку Пекіна. Відтак, прохарактеризувавши і проаналізувавши оці от причини, можна сказати, що Вашингтон, Лондон, Брюссель, Париж, Берлін, Рим на сьогоднішній день знаходяться в ситуації, коли потреби в зброї, особливо зброї, яка може діяти як протиракетна оборона і протиповітряна оборона і в межах НАТО, і в межах окремо національних систем безпеки недостатньо. Більше того, як показує оцінка у цих країнах, особливо у Сполучених Штатах Америки, є дефіцит промислових потужностей для випуску такої зброї. Звідси зрозуміло, що її постачання в нинішніх умовах і Збройним силам України, і силам оборони Ізраїля обов'язково приведе не тільки до дефіциту з постачанням, а й до того, що Сполучені Штати Америки можуть попасти в ситуацію, коли власна безпека буде піддана сумніву. Власне, це потребує на сьогоднішній день зміну орієнтирів розвитку економік цих країн і збільшення сегменту оборонно-промислового комплексу для того, щоб забезпечити діяльність всіх складових безпеки європейської, євроатлантичної, безпеки Сполучених Штатів Америки, безпеки в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому і маємо проблему, про яку насправді ключовою причиною, чому не реалізується цілий ряд прохань з боку України, наполегливих прохань, я вже не кажу вимог міжнародного права, як того диктує Будапештський меморандум в зв'язку з дефіцитом наявної зброї, особливо в частині протиракетної оборони, протиповітряної оборони. У цій ситуації, безумовно, зустріч, яка відбудеться 15 жовтня у Вашингтоні, де під головуванням президента Сполучених Штатів Америки відбудеться зустріч в рамках формату «Рамштайн» за участі нового генерального секретаря Марка Рютте, буде мати визначальний характер з точки зору розвитку оборонно-промислових комплексів і здатності цих комплексів забезпечити потреби як Збройних сил України, так і сил оборони Ізраїлю. Ось приблизно так можна говорити про ту проблему, яка на сьогоднішній день виникає в різночитаннях між ситуацією, що є в взаємовідносинах між Вашингтоном і Єрусалимом, і Вашингтоном і Києвом.